Вітаю вас, друзі, як завжди, ті порі тут і зараз. Цікава розмова з важливими людьми або важливо з цікавими. Сьогодні 1 мільярд відсотків буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже крутий гість. Людина, я ж кажу, яка приходить от раз там на 2 місяці. І як такі, я не знаю, я придумав, як я вас буду. Медіапрозектор. От. О, хорошо, придумав. Прожектор перебудова. Ні, прозектор. Ви ж розумієте. Ну, якщо серйозно, це пан Віктор Шлінчак, який вже не очолює главком, але інститут, як вас називається? Світової політики з паном Магдою, наскільки я пам'ятаю, так? До речі, треба тоді на наступному тижні пана Магду запросити, а то він заревнує і скаже, що це таке, Шлінчака покликала, а мене ні. Ганьба? Треба ж баланс в ефірі мати. Ну, я жартую. Хоча пана Магду, чесне слово, покличу, обіцяю. Все, на цьому веселі теми в нашому випуску закінчуються, вибачте, будь ласка. Тому що, я от не знаю, от з чого почати? Хоч чергового треша, який би хотілося у вас спитати. Ну, давайте з самого свіжого. От скажіть, будь ласка, з вашої точки зору інформації, от що це за треш, коли от ви думаю, чули, що Петра Порошенка, ким би він не був, любите його, не любите, все це понятно, але ну, якби п'ятий президент України, людина, яка, ну, м'яко кажучи, має багато зв'язків. Зараз критичний момент в Сполучених Штатах, в Польщі, де точно варто хороше представництво наших інтересів. Його зупиняють на кордоні, причому яким чином? Стефанчук, спікер, підписує його відрядження, зупиняють за підписом його віце-спікера. По-перше, як віце-спікер може відмінити розпорядження спікера? Поясніть мені, будь ласка. Що це? От Ігри Бабуїнов, що це? Для мене ця ситуація ще раз доводить, що в Офісі Президента, мені здається, до цього часу не вийшли із режиму стадіон так стадіон. Скільки ж можна? П'ятий рік. І, власне, я тут не розумію, коли, якщо вони розказують вустами своїх придворних блогерів про те, що у Порошенка жодних перспектив, ну так чому ви його не випускаєте? Да. От в мене просто логічне запитання. Знаєте, мене дуже часто приписують до людей, які є політехнологами з когорти Порошенка, я це категорично спростовую. Тим не менше, я думаю, що ми десь там в графі порохоботів у нинішньої влади все одно значимось, тому що всі, хто не з владою, той автоматично проти неї. Ну і виходячи з цього, все, що б ми сьогодні не розказали, все одно ніхто не почує із тих, хто приймає рішення. Тому що СБУ віддивиться, пане Вікторе, я вам гарантую. Я не виключаю, але питання в тому, що є питання елементарні, які виникають на порожньому місці. І ці питання програмує в якійсь геометричній прогресії Офіс Президента. Причому, що я не розумію, мені здається, що до цього від'їзду Порошенка було б менше, мабуть, уваги, ніж те, що сталося сьогодні на кордоні. І, власне, це ж питання до того, що реакцію ж можна було прорахувати. За Порошенка зараз підписуються навіть ті, хто його дійсно, тут ви праві, хто його недолюблював, чи хто навіть виступав в свій час з критикою Порошенка. Питання ж не в Порошенкові, насправді. Питання в тому, що... Бачу, Єрмак дзвонить, да, пане Вікторе? Син дзвонить. Питання в тому, що для чого? От в мене виникає думка, для чого? І якщо говорити більш предметно і більш серйозно, то очевидно, що назріла дуже велика дискусія про те, куди взагалі рухається Україна. Вона така, знаєте, наполовину філософська, наполовину якась там технологічна, але ми точно, мені здається, що за цей рік втратили вектор, куди ми йдемо. Якщо у нас на початку 2023 року можна сказати, що було таке піднесення, пов'язане там із
наступом чи контрнаступом, як його анонсували, з тими бравурними заявами, від, в тому числі від команди президента, про те, що от-от ми вже будемо там десь влітку в Криму, і це з однієї сторони заспокоювало, з іншої сторони давало приводи для такої вселенської ейфорії. І, а потім прийшло, от на кінець 2023 року, прийшло таке прозріння. А що, не вистачає людей на фронті? А що, треба людей мобілізувати? Так ми ж вже ніби як виграли. Чому помінялася стратегія чи тактика? Це навіть не стратегія, це тактика. І, власне, коли ми зараз говоримо про те, що Україна для багатьох українців не виробила стратегії і не пояснила людям, куди ми, власне, рухаємось, це питання, яке залишається відкритим, тому що влада перестала говорити з людьми, в принципі, як з дорослими. А вона постійно, говорить з людьми, як, ну, не хочеться сказати, як з дебілами, але як з дітьми, так точно. Ну, підлітками, знаєте, такими 12-13-літніми, екзальтованими. Ну, можливо. І це насправді дуже цікава історія, тому що я там проводив фокус-групи по Києву і сидів, відслідковував на цих фокус-групах. Тобто в усіх категоріях киян всі хочуть перемоги з виходом на кордони 91-го року. Тільки коли задаєш питання, чи готові ви сьогодні, от вам приносять повістку, чи дають автомат в руки йти відвоювати ці кордони, от дуже мало хто розказує, що вони готові це зробити. І то, і навіть серед тих, хто каже, що вони готові зробити, я впевнений, що це така гра на публіку, тому що це в групах, маленьких групах ці діалоги, і от люди зазвичай хочуть показати себе з кращої сторони. Тому прийшов час уже давно говорити більше по-дорослому. Тільки проблема в тому, з ким говорити по-дорослому і кому говорити по-дорослому. Тому що дійсно дуже багато скомпрометованих фігур є, як в оточенні президента Зеленського, так і в уряді. Ми тут знову були свідками чергових викривальних сюжетів про депутатів від «Слуги народу». Ми тут знову відкрили для себе історію про те, що гроші, які були забрані із місцевих бюджетів, виявляється, що вони були розкрадені. І таких, ці всі речі, вони вказують на те, що треба щось міняти. Треба реально налаштовувати Україну на те, що війна буде довгою, що ціль має незмінно, вона має бути одна. Нам треба зберегти Україну. І всі ці там тактичні кроки, які в нас мають відбуватися, вони мають відбуватися виключно заради цієї мети. Не заради того, щоб хтось збагатився, відклав собі в кишеню черговий мільйон, чи може мільярд, там, може я не знаю. А заради того, щоб Україна, ну принаймні, в якихось кордонах існувала. Мені сьогодні, до речі, сподобалось, в Фейсбуці прочитав такий допис, не пам'ятаю автора, що для того, щоб ви зрозуміли, як насправді все відбувається, ви зрозумієте, що ви мертві. А тепер беремо руки в ноги і робимо все, аби вижити. Угу. Поки цього усвідомлення не буде, от нічого не буде. В нас, мене вчора, до речі, теж от спантеличилася цифра, і взагалі я навіть не знаю, як реагувати, коли, знову ж таки, по розрахунках один маленький заводик із виробництва там дронів, ну, коштує десь в районі 2,5 мільярда гривень. Угу. І в цей час кожного дня на Прозоро тендерів на таку ж саму суму. Тобто
кожного дня ми фактично втрачаємо один побудований завод. Може, варто все-таки перестати займатися посадкою клумб? Може, варто перестати продовжувати ремонтувати дороги? Може, варто там передивитися, де ще крадуть? Може, варто навести порядок на митниці? Може, варто щось зробити, ну, відпустити бізнес і не кошмарити його? І тоді всі ці пазли, вони тоді будуть вкладатися в головну ідею і в головну ціль, що Україна має як держава вижити. Але з іншої сторони, ну от звідки очільникам держави знати столітню історію, якщо вони не знають історію, яка була там 10 років тому, наприклад. Ми якраз сьогодні в символічний такий день з вами зустрічаємося, да. День розгону студентів біля стели на Майдані. От звідки їм це знати? В них в більшості їхня історія розпочалася 2019 року. Нагадаємо, що Новий рік, Володимир Олександрович, 14-й, Володимир Олександрович Зеленський зустрічав, стрибаючи як, ну виберіть самі епітет, а то Нацрада опять обідеться, на новорічному корпоративі на Первом каналі російського телевізора. Пам'ятаєте, це жахливе відео, я не знаю, от під нього хочеться підкласти якусь там музику, таку, знаєте, от реально сатанинську, там, де він танцює з Галкіним, сидить, ну от вся ця мразь сидить, Соловйов, Кіркоров, і там наш будущий, так сказати, президент витанцовує. Це Новий рік, 2014 рік. Майдан, кажете? Був у нього Майдан, да-да, і у його приспішничков теж був Майдан. Вибачте, просто нагадаю. Через те, в даному випадку, ну, мені здається, що влада замість того, щоб зупинитися, от давайте з вами пофантазуємо, чи зробимо такий брейнстормінг в прямому ефірі, як би мала влада зараз пояснити свої дії, зупинитися і якимось чином продемонструвати суспільству, що ми, що ціль у суспільства і у влади одна й та сама. Перше, що треба було би зробити з моєї точки зору, Володимир Олександрович Зеленський мав би викласти спільну фотографію з Залужним, де вони обіймають один одного за плечі, і написати, що ми єдині, ми йдемо до перемоги, і хай вороги всі закусять, непонятно що, і ніколи вони не доб'ються на єдності українців. Раз. Оце перше, чого варто було б розпочати. Ну, або почати навіть з якихось показових речей. І корупція, звісно. Дієвих. Ну, принаймні, можна було б все-таки підтримати історію про те, щоб закрити рота Мар'яні Безуглі. Це перше. Друге, я вважаю, що не просто має бути фотографія. Я вважаю, що це має бути спільний вихід публічний. Угу. І спільна якась декларація, і пожимання рук не... Ну, хоча б фоточку, хоча б. Ну, фоточка – це фоточкою. Ви бачите, які фоточки розкидаються нині в Фейсбуці. Це ви маєте на увазі, наприклад, що, пане Вікторе? Бо я вже боюся спитати, що саме. Там, де він там сирським, де єдиний стоїть в каски на прифронтовому типу КСП. Ну, ви ж бачили цю фотографію, звичайно. Так? Тобто... І це викликає ще більше домисли і ще більше в певної частини українського суспільства роздратування і нерозуміння. Ну, це, до речі, от ви знаєте, я ж кажу, от коли ми постійно говоримо про єдність, що вона потрібна, вона дійсно потрібна. У відповідь на це випускається Мар'яна Безугла, у відповідь на це не випускається Порошенко по безпреділу, у відповідь на це, на те, що вже, ладно, ми проклятий перехаскатий, Віктор Шлінчак, взагалі сволоч, надо вас кучмістом називати. Це підкидаю ідею. Але, окей, ми сволочі. Економіст починає писати про це. Ребят, економіст. Це вам не який-небудь там Financial Times, при всій повазі, який китайську безуху викладає? Я вам поясню, як це сприймається в Офісі Президента. Це побігли якісь люди, домовилися з економістами, і він, відповідно, надрукував те, що було потрібно опозиції, Залужному, не знаю, Порохоботам і кучмістам. Тому тут абсолютно, якби, є розуміння, як це було пояснено. Власне, і такі коментарі були від певних осіб, які годуються в Офісі Президента. Тому, добре, ручкання, там, я не знаю, спільний брифінг, закриття рота Мар'яні Безуглій. Наступне, що має зробити влада? Ну, я би, звісно, звільнив би
Я думаю, ну ладно, це давайте не будемо. Неможливо. Це неможливо. Є речі, які просто не можуть бути. How can this be? Нікак це не can be. Окей, Єрмака ми не чіпаємо. Ну, Татарова можна звільнити? Теж ні? Ні, не можна. Так, окей. А, ну, тому що зараз Татаров почуває себе героєм, тому що вважається, що саме Татаров приклав руку до того, щоб посадити за грати в СІЗО Володимира, перепрошую... Це ви бажано за дійсно видаєте, пане Вікторе. Посадити Коломойського за грати. А, отак посадити, що поступово суди знімають з нього всю відповідальність, потім він просто піде на договорничок і спокійно вийде. Та-та-та, там, да? Це мається на увазі, ця схемочка. Ну, да? давайте дочекаємось, але наскільки я розумію, що саме це був аргумент от в Сполучених Штатах Америки, який був продемонстрований, наскільки Татаров є ефективною персоною. Тому, власне, наступна кандидатура у вас на звільнення, хто там може бути? Так, ну давайте подумаємо. Ні, ну окей, те, що про що постійно говорять, зараз опять нас парахаскатами назвуть. Значить, формування уряду національної єдності. Тобто, умовно кажучи, щоб був нормальний дієздатний прем'єр, дієздатний кабінет міністрів. Окей, лишіть там своїх всіх людей, які вам потрібні, там, понятно, всіх там Камишиних, Кубраков, хоча я не знаю, Кубраков уже вроді не хороший. Хто у них там хороший? Хрін з вами. Ладно, окей. Ну, але Кубраков хоча... забагато спілкується з американським посольством, тому вже... А, він плохой. Агент Газета. Вже не входить в найближче коло спілкування в Офісі Президента. Формування міністра оборони, міністерства нафіг прибрати поняття стратегпром і сформувати якесь велике міністерство оборонної промисловості, яке має реально займатися тими заводиками і так далі. Тобто, ну, так як це було в усіх абсолютно нормальних воюючих країнах, є конкретний орган, який замовляє, все координує, будує, риє, ніяких без матюків, окей, міністерств цифрової, прості господі, трансформації не можна допускати ні до якого бетону. Це маємо займатися оборонна промисловість. Ладно, що я кажу? Окей, це все понятне діло. Ну, от, ну, ви спитали, щоб я зробив? Ну, це, наприклад, би зробив. По уряду національної єдності. Я знаю, що наші західні партнери пропонували піти по цьому шляху. Ага. Але ж питання не просто поміняти якихось людей в уряді. Питання в тому, щоб віддати якусь частину повноважень уряду, як це, власне, і записано в Конституції України. Тобто це треба, щоб Офіс Президента передав чи просто віддав управління секторами економіки, секторами там військової промисловості, промисловості, іншими там напрямками, щоб він віддав в уряд, за який мав би проголосувати парламент, і тоді ми дійсно мали би парламентсько-президентську республіку. Цього не буде? По суті, цього не буде, тому що ми живемо зараз виключно в парламентській республіці. Виключно в президентській республіці, звідки ідуть просто рознарядки, що робити. І сьогоднішня історія там з відкликанням погодження на виїзд Порошенко показує, що парламент теж перебуває в прямій залежності від Офісу Президента. Як можна відкликати, як може віце-спікер відкликати постанову спікера? Я розумію, що це якесь тупе питання, ну, типа, вроді як спікер, він же главний. Чи ну, там, наскільки я розумію, там ситуація ще абсурдніша, тому що віце-спікер Корнієнко відкликав там дозвіл на виїзд чи відрядження Порошенко на лист віце-спікера Корнієнка. Тобто сам собі написав листа і сам його ж підписав. Я не знаю, наскільки це треба до юристів, мабуть, звернутися, щоб вони прокоментували цей факт. Але мені здається, що це точно не якась правова політика і не правовий акт. Питання ж навіть не в Порошенко. Я ж кажу, це питання в сигналах, які йдуть. По-перше, для внутрішнього користувача і для зовнішнього. Найголовніше – для зовнішнього користувача. Я нагадаю, що буквально там 5 днів тому
В своєму інтерв'ю пан Арахамія, який є головою фракції «Слуги народу», розказав, що вони проводили там за посередництва представників від Європейського парламенту величезну сесію, зустріч закриту, де були представники всіх абсолютно фракцій Верховної Ради. І вони підписали величезний документ, що всі зараз політичні сили будуть працювати на те, щоб Україна рухалась в сторону Європейського Союзу, щоб на цьому шляху виконувались всі демократичні процедури, що вони погоджуються, що ніхто зараз не буде займатися політикою, що будуть, що відкидають навіть ідею якихось виборів на найближчу перспективу. І президентських, і парламентських. І президентських, і парламентських. І що вони тільки через 6 місяців після закінчення воєнного стану, так, військового стану. Тобто нібито от цими підписами було домовлено про те, що буде в парламенті існувати єдність, і парламент як такий з усіма політичними розмежуваннями, що він буде працювати на одну ціль, про яку ми говорили, на те, щоб Україна залишилася як держава. Натомість сьогодні ми маємо ситуацію, коли один із підписантів цього ж листа просто порушує те, що він підписав там 2 тижні тому. А хто міг дати цю команду? От мені сказали, це що, особисто Зеленський, Єрмак, та-та. От я просто не... Я не знаю. Хто... Просто по логіці речей. Ну, ясна справа, що команда прийшла з Банкової, це очевидно. Ну, очевидно. І хтось такий, що вони там зразу побіжали, як собачки. Але я вам скажу, що тут в такій ситуації підставляється і голова Верховної Ради. Абсолютно. Тому що голова Верховної Ради, який за Конституцією є у нас другою посадовою особою в державі, який у разі там недієздатності, не дай Бог, президента заступає на його місце, в даному випадку просто принижений тим, що якийсь із його заступників може відмінити його розпорядження. Як це можливо? Я просто не уявляю. Мені просто цікаво, чи буде якась реакція Стефанчука, підозрюю, що не буде. Але тим не менше, якби там хтось із журналістів, хто міг би достукатися, надіслав би запис Стефанчуку, мені би просто цікаво було б зрозуміти його реакцію на те, що відбулося. Ну, я думаю, що ми в цензурі це зробимо. Ми зараз направимо йому такий запит. Я сам цим займусь особисто. Вони його втратять, звісно, загублять, там, мало ли. Скажуть, ой, ви знаєте, у нас замети снігові були. Не отримали ваш запит. Кстати, електронною поштою. Так воно ж, понімаєте, сніг давить на комунікації, воно не проходить. Може бути. І хорошу ідейку придумав уродом. Можете не користуватися. Не треба. Добре, у мене таке питання ще от по цій внутрішній ситуації. Тобто, грубо кажучи, Володимир Олександрович показав, що всі вимоги, це ми продовжимо, все те, що вона від нас вимагала, європейці, американці, він на все кладе з прибором. Нікакої є, нічого не міняється, все лишається, як є. А ми про це з вами прогнозували якраз на попередній нашій з вами зустрічі, тому що було 2 виходи. Дослухатися до рекомендацій наших західних партнерів і зробити хоча б якісь символічні певні кроки для того, щоб показати, що політична влада нинішня готова до того, щоб навколо себе, навколо ситуації, яка є в країні, об'єднати різні політичні сили, об'єднати різних гравців, об'єднати суспільство і рухатись в одну сторону. У нас є ціль, у нас є мета, заради якої, власне, ми не програли 24 числа. Але зараз виглядає так, що дійсно всередини України починає закладатися. От то там бомба, закладку знайшли з бомбою, то тут закладку знайшли з бомбою, то ще одна закладка. Ну, я вже не говорю про оці всі інсинуації навколо Майдану 3 і так далі. Тобто це все вкидається в інформаційне поле, щоб що? Щоб збурити народ, щоб народ був ще більше в такому стані, коли він вже не розуміє, що відбувається і що очікувати.
щоб він взагалі не будував собі жодних планів, пов'язаних з Україною. Я не розумію цієї логіки. Ну, тепер ще одне питання. Власне, ну, тобто, ясна справа, що Банкова вирішила показати, що вони головні, що вони всіх мають в виду, і американців, і народ, і опозицію, це навіть я не говорю. Мені просто цікаво інше. Той же економіст, знову ж таки, вже нарешті тепер не тільки наші з вами оці от парахаскотські балачки, да? Це вже і британські журналісти пишуть, причому з дуже поважного видання. Про те, що у Володимира Олександровича не просто впав рейтинг довіри, він просто обвалився, по суті, до тих даних, до тих самих показників, до його цієї 30%, які в нього були в першому турі 2019 року, згадайте. При тому, що нібито, згідно економіст, у того ж таки Залужного, який взагалі ніяких політичних немає, там, типу, якихось інтенцій, але тим не менше, вони в нього понад 70%, і от через це весь цей двіж. Що ви чули про якісь там рейтинги, шмейтинги? От ну, останні рейтинги, які я дивився, не зовсім підтверджують ці ваші слова. Тому це не мої, це економіст написав. Тому що рейтинги... Ну, я взагалі зараз скептично ставлюся до будь-яких рейтингів. Mm-hmm. Я розумію, що Офіс Президента заміряє середню температуру по палаті і дивиться, хто може піднятися там вище 5%, щоб потім спрямувати на себе, на них свою певну пильну увагу, в тому числі зі сторони спецслужб. Так от, я дивлюся по тому, тобто вони проводили буквально там кілька тижнів тому заміри, і вони навіть міряли, вони моделювали ситуацію, при якій Зеленський і Залужний виходять у другий тур. Економіст написав, що Залужний виграє без варіантів. Ну, там по цій соціології, яку робив рейтинг на замовленні, ми розуміємо, що Офісу Президента ситуація 50-50, 40 на 40. Угу. От, через те, якщо вірити цій соціології, якщо вона правдива, то дійсно у Залужного рівень довіри дуже великий. Політичний рейтинг ще не дорівнює рівню довіри. Це взагалі треба розуміти для наших там глядачів, слухачів, що коли питають, чи довіряєте ви там тому чи іншому політику, ця цифра може бути досить таки висока. Але чи будете ви голосувати за цього політика, наприклад, на президентських виборах, тут цифри зазвичай набагато скромніші. І тому дійсно рівень довіри до Залужного, який особлює в собі Збройні Сили України, він залишається досить таки високим. Я так само нагадав там кілька днів тому про те, що тут Банкова може зіграти, ну, знову вистрілити собі в коліно чи в ногу, я не знаю куди, якщо вони зараз будуть намагатися відсунути Залужного або зняти Залужного, вони повторять те саме, що було 2002 року, коли Ющенко... Його 2001 року, коли Ющенко не хотів займатися політикою, але ситуація призвела до того, що він просто його просто винесло в ту політику. Я спілкувався із Віктором Андрійовичем під час виборчої кампанії Кучми у 99-му році. Він їздив в кілька таких оцих передвиборчих поїздок разом з Кучмою, а я як молодий журналіст на той момент був в цьому президентському пулі, і я намагався от зрозуміти, хто чим дихає. І от в даному випадку я тоді познайомився так досить таки, мені здається, близько із Віктором Андрійовичем, і в мене було складалося враження, що його взагалі все влаштовувало на посаді голови Нацбанку. От для нього це була комфортна абсолютно атмосфера, він там себе почувався як риба у воді, він розумів, що він впливає на макроекономічні процеси, він в цьому розбирався. І він абсолютно навіть не розглядав питання свого там прем'єрства наступного, чи тим більше, що він коли-небудь стане президентом, опозиційним спочатку лідером,
лідером опозиції, а вже потім стане президентом. Тобто в нього не було цих амбіцій. От в мене відчуття, що Банкова зараз більше стимулює Залужну проявити свої якісь політичні амбіції, ніж воно насправді є. От все, що відбувається, ви тут можете згадати так само інтерв'ю в газеті «Сан», де Володимир Зеленський напряму фактично звинуватив Залужного в тому, що він, мовляв, займається політичною діяльністю. Де? Покажіть мені це. В цьому абсолютно незрозумілому пасажі, от я чекав, що буде якесь спростування від Банкової, що неправильно зрозуміли, неправильно інтерпретували, чи ще щось. Ні, це значить, що на Банкові вперто вірять в те, що Залужний уже, можливо, там кампанію проводить. А за ним стоїть Порошенко проклятий. Це ж понятно. Ну, я думаю, що з ним, ну, судячи... Вони так думають, я маю на увазі, що вони вже ж писали, що і Фіала там стоїть, ще цілий ряд бізнесменів. Хто ще? Яценюк, ні, ну хто-то стоїть, коротше, так. Ну, Порошенко точно. От, ну, в мене немає такої інформації, не можу тут взагалі навіть підтвердити цю інформацію не про Фіалу, не про Порошенка, не про те, що Залужний взагалі розглядає якісь свої перспективи, хоча я думаю, що коли в тому числі там оточення Залужного приносить йому от подібні рейтинги, він дуже дивується. Мені чогось здається, що людина все-таки поки що займається війною, і йому точно не до оцих рейтингів, які там намальовані. Разом з тим, я переживаю за одне, що столітня історія до нас повертається семимильними кроками. І дуже б рекомендував би там Офісу Президента найняти там якогось історика, хай вони просто на пальцях розкажуть, так вони ж всі парахаботи. Як можна, чим це закінчилося 100 років тому? Пане Вікторе, всі історики, вони ж парахаботи, їх не можна запрошувати, вони ну, плохі. Хай найдуть серед людей, яким вони довіряють або доручать людям, які можуть просто конспективно викласти їм історію, як це було. Ви тому думаєте, що Сергій Лещенко знає історію? Це так просто, ну, я ж не знаю. Це ж у нас нова зірка буде. Якщо ви раптом не знаєте, вже і до «Укрінформа» лапи дотягнулися оцих. Ну, окей, не буду матюкатися в ефірі, бо опять скажуть, що, значить, ми тут розводимо безкультурі. Мовчу. Добре, мене тоді пропонують пропозиція перейти на макрорівень. Я зараз навіть не про військову ситуацію. До речі, Зеленський, ви ж бачили, вже нарешті визнав, що дійсно, що те пішло не так, і нам пора закапувати. Це серйозно? Ну, нарешті, Володимир Олександрович, ви це зрозуміли. Ладно, менше з тим. Звичайно, нас найбільше зараз цікавить дві речі в світі. Це ситуація в Польщі і ситуація в Америці. І вона і там це повна п'ята точка. Привіт, Нацрада. Я просто хочу зрозуміти, окей, і от враховуючи цю історію з Порошенком і так далі, що, як вам здається, буде відбуватися на американському напрямку, бо зовсім скоро, через 2 тижні, Трамп може стати офіційним кандидатом республіканської партії. А це, повірте мені, ох, як змінить ситуацію в Америці. Прямо так. Що нам чекати, що там є, які там стосунки поляки, американці, розкажіть, будь ласка. Ну, по-перше, по Польщі. Mm-hmm. Як ви знаєте, Моравецькому президент Дуда доручив сформувати уряд, який відповідно не набере більшості у парламенті, тобто не буде підтримки цього уряду. Відповідно, наступний крок – потрібно передати можливість формування уряду пану Дональду Туску, керівнику, чи, вірніше, очільнику зараз польської опозиції.
І, власне, до речі, тут ще один такий, одну цікаву ремарку. У Порошенка дуже добрі стосунки з Туском. І якби Порошенко поїхав би зараз відповідно до Польщі, то, можливо, би ситуацію із оцим блокуванням можна було б зняти при умові обрання Туска за лічені години. Може, вони цього і бояться? Не знаю. Ну, не хочу домислювати, в мене немає такої інформації. Так от, відповідно, до кінця року очевидно, що новий уряд Туска буде в Польщі, і відповідно ми будемо мати сусіда також з досить такою цікавою ситуацією, тому що це буде нагадувати ситуацію українську, коли був президентом Віктор Андрійович Ющенко і прем'єром була Юлія Володимирівна Тимошенко. Коли вони конкурували, власне, на одному електоральному полі, як ви пам'ятаєте, там були історії з літаками і так далі. І ці історії з літаками, до речі, повторювалися в Польщі, точно так само. Тому мені здається, що зараз українській владі треба розуміти, що налагодження діалогу з опозицією, ну, це, мабуть, завдання номер один, якщо воно вже не нульове, тому що треба було це робити одразу після закінчення виборчої кампанії. Що стосується Сполучених Штатів Америки, ви абсолютно праві. Через 6 тижнів, через 6 тижнів меценати, які вкладаються в виборчу кампанію, остаточно будуть визначатися, на кого робити ставки. Тобто десь до кінця січня місяця ми побачимо картину, в кого вкладаються більше. Більше вкладаються в Трампа чи більше вкладаються в нинішнього діючого президента. І на той момент, мені здається, що буде більш очевидною картина. Ви тут праві, що як тільки Трамп стає кандидатом, затвердженим кандидатом від республіканської партії, буде дуже багато мінятися всередині республіканської партії. Тому що зараз в республіканській партії ще є там групи і сили, які навіть піддають критику позицію Трампа. Тоді, коли Трамп стане офіційним кандидатом президента, ця критика зійде на нівець. Тобто її стане набагато менше, а можливо її взагалі не буде. Тобто республіканська партія почне працювати виключно на свого кандидата, а відтак навіть ті помірковані республіканці, які хочуть, там, умовно кажучи, чи мають можливості до якихось компромісів із демократами, з нинішньою владою в Білому домі, вони будуть мовчати. І вони будуть точно не проявляти свою якусь активну позицію. От давайте знову ж таки собі змоделюємо. Якщо Трамп буде постійно на кожному мітингу розказувати, що як тільки я прийду через тиждень, значить російсько-український конфлікт чи російсько-українська війна закінчиться. Звичайно, що республіканці будуть підтримувати цю ідею. Це що буде означати? Що вони будуть в тому числі підтримувати ідею зменшення там озброєнь, зменшення уваги до України і так далі. Так вони встигнуть зараз прийняти цей пакет? Як ви думаєте? Я дуже сподіваюся, що так. Я думаю, що зараз Білий Дім, ну, включає всі механізми для того, щоб цей пакет був прийнятий. Знову ж таки, зважаючи на те, про що я щойно сказав. Тобто вони переживають, що у січні чи в лютому місяці пакет для України буде ухвалювати набагато гірше. Більше того, були навіть плани про те, що давайте ми цей пакет розіб'ємо на три частини. Буде по 20 мільярдів. І, ну, відповідно, кожного разу Конгрес повинен буде перезатверджувати подальшу допомогу. Це погана історія того, що, ще раз повторюсь, кінець січня, початок лютого – це вже початок активної, дуже активної фази виборчих перегонів.
І відповідно це вже буде планування політичної позиції, це буде планування з перспективами на майбутнє, і це буде означати, що нам буде дуже важко переконувати тих самих республіканців і демократів більше приділяти часу Україні, ніж своїм власним виборам. Це для нас не дуже добра історія, і я впевнений, що так само, як і ми, за цим дуже слідкують в Росії. І, власне, я вам ще рік тому сказав, що я впевнений, що ніякі переговори, навіть мови ні про які переговори, не будуть до кінця закінчення виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що Путін чекає цього. Він розуміє, що, власне, через рік він буде в нього знову спроба сісти за стіл переговорів, і він хоче, його місія в одному – сісти третім за стіл переговорів. Тобто, з однієї сторони, новообраний президент Сполучених Штатів Америки, з другої сторони, Сі Цзіньпінь і Росія як країна, яка буде ділити світ. Це стратегічна мета Росії. Ну, я поки, чесно кажучи, зізнаюсь, бачу все менше варіантів, як можна цьому зарадити. Ну, враховуючи те, що відбувається всередині країни, ну, тобто, вибачте, я від себе скажу свою точку зору, те, що робить Володимир Зеленський, це реально прямий шлях до поразки. Всі помилки, які можна зробити, він всі робить. Всі. Ну, я не знаю, що з цим робити, чесно. У мене була, знаєте, ще півроку теж така от дискусія із деякими представниками «Слуги народу». Я казав, що нас рятує те, що в Росії країна більша і відтак бардаку більше. Але тепер у нас тепер це перевернулося з точністю до навпаки, тому що Росія запустила енну кількість заводів, які працюють в три зміни. Я маю на увазі військових заводів. Платяться гроші, люди отримують зарплати, все одно продовжують бути величезні виплати тим, хто воює, тим, хто родичам тих, хто загинув. Тобто в них з точки зору фінансового забезпечення треба розуміти, що сил набагато більше. Ми можемо дійсно їх переграти тільки тоді, коли ми будемо мати, по-перше, якісно кращу владу, якісне краще управління, якісно кращі війська підготовлені і якісно кращу стратегію. Тобто ми повинні робити все для того, щоб поламати, якщо ми розуміємо, що стратегія Путіна не просто Україна, стратегія Путіна – управляти частиною світу. Сісти оцим третім за стіл переговорів умовною G2, да, там, де буде Сполучені Штати Америки і Китай. От присісти на приставному стільці, а далі все буде відбуватися дуже по всіх тих канонах, які вже Путін проходив. Якщо взяти ретроспективу, ту саму ситуацію з Грузією, згадайте, там, коли Росію там на рік ігнорували, її відсовували, потім рівно через рік вже стояла черга поручкатися до Путіна. І таких речей дуже багато. Тобто він очікує, що йому і цю історію, цю агресію в Україні, що йому також пробачать, що це зійде з рук, і що він взагалі, його ціль сісти от за стіл оцих трьох, виправдовує будь-які засоби. Ну, просто я ж кажу, якби ми були хоча б єдині, тобто якби мова йшла про те, що у нас немає іншого вибору, ми будемо боротись до останнього, і це завжди хороша тактика. Згадайте, повторюся, я дуже люблю нас порівняти з Нідерландами і Іспанією. Коли Нідерланди починали повстання, це була одна історія, а потім закінчилося трошки не так. Ну, правда, це 80 років пішло, і світова війна, по суті, 30-літня. Ну. Але це, я ще раз кажу, ми ж з вами на перше місце, власне, і поставили. Якщо в нас буде інституційно сильна держава і суспільство заточене на одну мету,
якщо і держава, і суспільство буде заточене на одну мету, так правильно краще сказати, то тоді буде шанс. Результат, тоді буде шанс. Ну, що робити якщо, зараз? А якщо ні, то вибачте мене, ну, знаєте, в мене інколи здається, що от Україна – це як там підліток, який зайшов у підворотню, його дубасять з усіх сторін там бандюки, які на нього накинулися, а він в цей час думає, так, мені треба покрохмалити свою сорочку, одягнути краще кашкет, ну це я про ці великі будівництва, про ці квіти висаджені, ще про якісь речі, і тоді буде це виглядати класніше. Ну, мене немає відповіді на питання, що треба зробити, щоб комусь перелаштувати мізки. Просто, знаєте, одна справа, якби ми були впевнені, що типу є якась позиція американців, європейців. Ну, з іншого боку, ті ж європейці. Ну, дивіться, я думаю, окей, щоб у нас зовсім це не виглядало, як помне все пропало. Ну, я думаю, що ні американцям, ні європейцям все одно не потрібно, щоб Україна перестала існувати, щоб ми повністю програли, щоб нас поглинули і так далі. А от далі починається місце для простору компромісів, я би так сказав. Звичайно, тоді починається розмова про лінію розмежування. Ну, власне. Про те, де ставити оці фортифікаційні споруди, а де їх не ставити. Хто має, до речі, їх ставити? За чиї кошти? За чиї кошти? Тому що треба розуміти, що це величезні гроші. Росіяни по лінії фронту накопали фортифікаційних споруд на 500 кілометрів. Нам треба настільки ж. Навіть більше. Нам треба більше, тому що в нас ще є загроза все одно з Білорусі. В нас залишається, попри все, що було сказано до цього, вона все одно залишається, ця загроза. Безумовно. Ну, і так, щоб підсумувати, наскільки реалістичним ми все одно, враховуючи, що ви сказали, що Путін не піде ніякі перемовини до виборів в Америці, але дуже багато і західних експертів, і нас кажуть, що дуже реалістичним є варіант, що він переобирається в президенти і йде на якусь певну заморозку. Тобто не буде ніяких мирних угод, типу певна часткова заморозка конфлікту, а Зеленському за те, що він на це погодиться, дадуть морковку в вигляді запрошення в НАТО, яке насправді буде розтягнуте там на роки вперед. От дуже багато хто про такі знає. Навіщо це потім? Поясніть мені хоча б один аргумент, навіщо це Путін? Ну, якщо він відчуває, що в Україні хитається влада, якщо він відчуває, що зараз, ну він же ж моніторить, ну вони ж не ідіоти. Не ідіоти. Ну, давайте все-таки поважати наших супротивників, ну поважати в правильному сенсі, тому що не треба перетворювати їх всіх в чмонь. Тобто там сидять роками підготовлені кадри, які прораховують сценарії. Так. Вони, більше того, вони є учасниками деяких сценаріїв по дестабілізації. Я не виключаю навіть те, що Росія піде ще на один якийсь на розгортання ще якогось вогнища, там, ну, умовно кажучи, на Балканах. Почекайте, там є підстави, щоб затягнути Сполучені Штати ще й туди. Там от Венесуелка, он Китай організовує. Венесуела теж є один із можливих таких джерел, да, там, напруги, але попри це. Тобто, я вважаю, що Путін буде піднімати ставки, поки він не отримає того, що він хоче. Або не надірветься. От треба зробити все, щоб він не дірвався. Розумієте? От в цьому і має полягати загальна стратегія, уже українська, і тих союзників, які точно готові на це нас підтримувати. А це союзники, в тому числі і ті, які відчувають персональну загрозу. Пане Вікторе, у нас нема союзників, навіть офіційних. Ну, у нас є у когось півот, ми будемо воювати за вас, ви будете воювати за нас. У нас є такий документ, хоч одне, навіть з країнами Балтії. Нема. У нас нема союзників. Давайте ми перестанемо їх слово союзники. Ну, добре. Друзі, партнери. Добре, хай буде це партнери, оскільки ви праві, що в нас немає, не існує зараз ніяких підписаних документів. Але те, що
деякі країни відчувають цю загрозу, і вони, на відміну від там далекої Іспанії, чи Італії, чи від Франції, вони розуміють більше, гостріше оцю, оце питання небезпеки, то це 100%. Тобто з ними треба входити в якісь союзи, і з ними треба намагатися подальшому працювати. Тому що тільки це може нас в тому числі врятувати від такого глобального краху. Дуже не хочеться. А він можливий. Тобто, грубо кажучи, повна окупація України – все те, що вони хотіли 24 лютого. І давайте так, щоб зовсім уже холода в труси в кінці нагнати. Як, скільки відсотків ви даєте для реалізації такого плану? Не хочу давати жодного відсотка такому плану. От я, я вважаю, що це план, за якого ні вас, ні мене всі ми помремо, це очевидно, не буде. Ну, звісно, це очевидно. Тобто бажання собі смерті, це точно не входить в мої плани і в мої стратегії. Але те, що Путін буде намагатися максимально використати ситуацію, яка відбувається з виборами в Сполучених Штатах Америки наступного року, Франція, Європейський парламент, Німеччина. І, власне, якщо взяти загалом картинку, за півтора наступних роки по світу буде 70 виборів. Так. Це перегрупування абсолютно різних політичних структур, це переформатування різних урядів, дехто збереже владу, дехто не збереже владу, дехто буде зациклений на своїх внутрішніх проблемах. І тоді, звичайно, оця політична кон'юнктура і геополітична кон'юнктура буде грати, на жаль, не завжди на нашу користь. Давайте будемо відверті. І тому нам треба ставати сильнішим, нам треба інституційно ставати сильнішим. І тут, повертаючись до вашого питання чи до вашої пропозиції, тут треба дійсно вийти до українського народу і сказати: друзі, нам треба всім зараз перезавантажитись, включаючи Офісу Президента, включаючи Кабінету Міністрів. І оці всі ігри на кордонах з тим, що когось ми випускаємо, когось не випускаємо, їх це теж просто треба закінчувати. Тому що це в першу чергу б'є по Україні і б'є в цілому по Україні. Тобто на нас будуть дивитися, як на папуасів. Тобто коли людину ведуть на ешафот, а вона ще намагається там лівою ногою щось там копнути м'яча. От, це якісь речі, які взагалі дуже важко пояснювати буде західній аудиторії. Дякую вам дуже, пане Вікторе, за розмову. Віктор Шлінчак, голова Інституту світової політики. Вибачте, якщо не порадувало вас, друзі, але це правда, якою вона є, а не те, яке вам вливають в вуха замість неї. Дякую за увагу.